вечеряти не ждіть. Сміхатися потрібно на апарат. Знімаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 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 Ти вільна. Попереджаю, що фотографія буде шевельоною. А де ж? Де? Катерино! Андрію! Та чого ти? Це такі ще не загуб'ятся. От уже Андрій не вийшов росту в Максима. На обличчя однакові, а на зріст не той. Коли б то все гаразд, восени відпишемо Максиму, може приїде на весілля. Та не господи, а таки справді годилося б йому приїхати. Андрій радий буде. Катерина, і ми з тобою. Здрасте. Здорово. Батька у вас не було? Тільки що пішов. На. Ти чого до нас не приходиш? Дядько Кондрат, дайте мені глобус на один вечір. Можна. Далека дорога Максимові звідти їхати додому. Не близький світ. Оце бачиш? Іркутськ. А це Благовіщенськ. А тут ось ця сама, як її, Татаринова протока. Серйозний берег. Татарська протока. А, татарська. І в газетах пишуть, що там японці. Неспокійні місця. Господи. Та Господь, звичайно, тут не до чого. А місця дійсно неспокійні. Серйозний берег. Дайте пройти, ти сам в пещеру.
потрібен портсигар і потім покажи мені чоловічий галстук. Слухай, Петре, треба на сьогодні на вечір збільшити фотографію стожара. Андрія, тільки зробиш побільше, ну от, так. Ні, Максима. Прикордонника Максима. Добре. Так зробиш. Так. Так, то дочко. Що трапилося? Діло є, Кондрат. Так, розумієш, Кондрате, є телеграма. Телеграма? Яка там телеграма? Дорогой Кондрат Степанович, дорогой, 2 сентября при выполнении своего долга смертью храбрых, так-так, смертью храбрых, сын ваш, не зрозуміло, дорогой Кондрат Степанович, 2 сын ваш, сын Максим. Завжди Максим Стажар. Кращих з кращих загинув він від руки фашиста. Творець нового він будував, не шкодуючи сил. Захищав, не пошкодував життя.
Добрий вечір. Пробачте, що турбуємо в такий час. Ми з Чапаївки, з колгоспу друга п'ятирічка. З-під Кременчуга. Не турбуйтесь, ми сядемо. Ми, як дізналися про ваше нещастя, зараз же вирішили поїхати до вас, погорювати разом з вами. Дайте ж обняти вас, дорога Дар'я Івановна, від імені матерів. Я пропоную, щоб колгосп наш носив ім'я героя-пограничника Максима Стожара. Вірно. Вірно. І на воротах портрет. Загальні збори обсудять і... Я, Антоне Васильовичу, прийшов. Ну, бачу, бачу, що прийшов. Та ні, я до вас, як до парторга, за парад. Ну. Смерть Максима для всіх нас це... Так. Він життя своє віддав за нас. За нас. А ми ж як? Як ми? От я рішив. Я буду просити, ну, хочу навіть телеграму послати, щоб... Сідай. Бери. Наша Конституція забезпечує таємниці листування. Розділ 10, стаття 128. А що? Так от що. Ну, брат, це прямо здорово. Відповість. Ось побачиш відповість. Відповість? Обов'язково. Чудові слова. Це такі слова. Слова. Сто двадцять восьма. Поки що. Ну, коли відповість, у нас суворо, сам знаєш. То. Дорогий Клементій Єфремовичу. Невже є? Що робиться? Всю ніч не спав. Лінінград, Баку, Київ, Москва. А що Москва? Не те, що ти думаєш. Всі співчувають. Говорять про геройство Максима. Ану, дай сюди. Читай. Із Владивостока. Стажару Кондрату Степановичу. Політуправління Тихоокеанского военного флота выражает вашей семье горячее сочувствие по поводу гибели Максима Стажара геройски в бою японскими диверсантами. Будьте крепки духом. Звідки ще там? Московский завод «Шарикоподшипник», Криворожские рудники, шахта Ильича.
комсомольці, врубовщики шлють брату героя Андрію Стажару. Бакинський нефтекомбінат, Київ, артилерійське училище, Рязань, Сталінабад, Кандалакша, ми рибаки Білого моря. Стій, стій. Кандалакша. Ви чуєте? Кандалакша. Що ж ти думаєш, синку? Про що? Та хоч би й про телеграму. Про яку телеграму? Не знаєш. Нам з матір'ю важко. Один ти у нас тепер. Один? Женитись надумав. Ну? Так-то. А от з Кандалакші, з Білого моря, люди телеграму шлють. Ловлять тюленя, а за Максима душею боліють. Що ти на це скажеш? А, так ти про цю телеграму? А ти про яку? Та я думав їхати... Куди, Андрійку? Ну, вчитися. Не можу я. І робота не йде в голову. Так, я думав, що в мене і другий син дійсно син. Максим життя віддав своє за наше щастя. Так кому ж як і ти замість, як не брату, не Андрію? Надаремне, Кіндрате. Все це ти надаремне. Не надаремне. Не надаремне. Я сам зараз піду проситись замість сина. Заспокойся, Кіндрате. Заспокойся. Все це не так. Андрій стоющий хлопець. Андрій... Стоївший хлопець. Ну ось. Здравствуй, Катя, і прощай. Чому прощай? Випадок з Максимом. Все думаю про цих японських. І хлопці про це лиш тільки й говорять. Обов'язково підемо до воєнкомату проситись в армію. Чого ти хмуришся? Чесне слово підемо. Що трапилось? Андрію, йди до військомату. Викликають? Ні. Як ні, то ні. Мені соромно за тебе, Андрію. Гвинтівку, що випала з рук Максима, не ти, інші підіймуть. Максим, твій брат, герой який. Андрію, йди до військомату. А мене викликають? Ні. І чого ж я піду? Боягузи. Боягузи.
Внимание! Говорит Москва! Через радиостанцию РВ-1 имени Коминтерна на волне 1744 метра. Слушайте красноармейский выпуск последних известий. Ранее уже сообщалось. Схватки с японскими захватчиками, перешедшими нашу границу, пал смертью храбрый пограничник Максим Стажар. И це его брат. Брат павшего в бою героя, тракторист стахановец Андрей Стажар, телеграфно просил наркома обороны товарища Ворошилова разрешить ему встать на место убитого брата Максима в ряды рабоче-крестьянской Красной Армии. Нарком просьбу удовлетворил. А ну, Девинцу, Кельтин! Андрій! О, знову цілуюсь. Хіба мене хто не болить? Іду я по добрій волі, таке моє бажання. Як наш Максим на кордоні стане, і не буде ніколи те місце беззахисне. Хай знають вороги ми непохитні, і образити себе не дамо. Максим смерть прийняв, а ворогові не попив. Від весь своїх батьків. Я теж. Ну, мама, витріть сльози, дайте я витру. І помиримось. Печіть пироги, як на іменини. Стати до лав Червоної армії – це ж усім святом свята. Готуйте, мамо, пишний стіл. Скоро побачимось. Я за тобою. Слово має батько справжніх дітей нашої родини, Кіндрат Степанович Стожар. От син їде. Будь здоров, Андрійку. Ти, синок, там кріпко служи. Як наш Максим служив. Ну, а ми тут не підкачаємо. Вірно, не підкачаємо. Ну і все. Хто проважає? Андрія Стажара. Андрія Стажара. А, це брат твого героя. Максима Стажара. Так, так. Кого провожають? Провожають Андрія Стажара. Це якого Стажара? Максима Стажара? Максима, брата Максима. А. Так, так. Андрій! Один? В який? Другий? Третій?